Тетяна та Олександр Борозинець разом 6 років, але у 2015-му їх шлюб був під загрозою. Сварки почались, коли Олександр, кадровий військовий, під час ротації повернувся додому зі сходу. Я не міг поняти, що я вдома нахожуся. Мені все время казалось, що я на війні. Мені цього півроку вистачило, щоб я повністю став другим чоловіком. Я побачила, що він інша зовсім людина прийшов. Він не те, що там агресивний, він знаходився вдома, вроді би він з нами вдома, але він не вдома. Він, напевно, мислями він був там. Перший час, як ми спали вночі, в нього було ще таке вистріл, петарда навіть, або десь щось ворота залізні хлопнули в гаражі, там у нас були гаражі. Він вскакував і біжить, і кричить, і нас дітей оце підіймає, і витягує нас на лісничну площадку, виходить, в під'їзд, як в укритті. Непорозуміння між подружжям ставалося все частіше, розповідає Тетяна Борозинець. І тоді, 4 роки тому, Олександр випадково дізнався про програму реабілітації для подібних сімей, яку реалізують на Закарпатті. Вирішили спробувати. Мені дзвонить друг, каже, є реабілітаційна схема, поїхати в Закарпаття на цей проєкт. То, що я про проєкт взагалі не знав. Ми просто думали, є можливість поїхати, я согласився. Приїхавши туди, ми не розуміли, куди ми приїхали. Зовсім, так, Закарпаття – це хорошо, дуже добре, але ми не розуміли, що з нами, як будуть у нас, які лекції. І через 3 дні ми розуміємо, що це лекція якраз для того, щоб сімейні ці стосунки, які у нас відбуваються після війни, я зрозумів, що це якраз той проєкт, який нам треба. У нас і лекції велися, там приїхали американські сім'ї, теж вони військові. І жінки також, як і ми, перенесли це все, знають, і вони, як військові, теж це все пройшли війну, і вони ділилися своїм опитом. Психологиня Людмила Білопольська розповідає, в перші роки війни проблема порозуміння в сім'ях, які безпосередньо зіштовхнулися з такими поняттями, як війна, стояла гостро. Людина, яка отримала досвід військових дій, вона повертається додому зовсім іншою. Вона отримує такі реакції, які не розуміє сама. Наприклад, людина стає більш дратівливою, людина не розуміє своїх реакцій, погано спить, можливо, повищує голос на своїх рідних і близьких. А дружина, сім'я, діти, вони вважають, що тато сердиться саме на них, а тато просто переживає, можливо, втрату якихось своїх побратимів, близьких, можливо, якісь страшні події, які він не може прийняти і пережити. Поруч з психологами над проблемою збереження сімей працюють капелани. Військовий священик Євген Мінін познайомився з Олександром на фронті. І саме він надихнув родину взяти участь у програмі реабілітації. Євген Мінін в Миколаєві допомагає рідним зберегти стосунки. У капелана є своя статистика. Каже, за його підтримки збережено близько 100 сімей. Людина, коли йде на фронт, вона повертається не таким, як вона пішла туди. Розумієте, на неї впливає все. На родину впливає ця атмосфера також, тому що війна, тому що жінка, яка розуміє, що її чоловік там на фронті може загинути, і вона чекає кожного дня звістки від нього, вона потерпає змін, його свідомість. І потім, коли він вертається, вона буває не готова сприймати його таким, який він є. Олександр та Тетяна Борозинець свою родину зберегли. Кажуть, участь у проєкті змінила їх ставлення один до одного. Я помінявся, вона помінялась. Треба тільки разом. Поодинці нічого не вийде. Тому що повинні бути
і чоловік, і жінка. Сім'я – це праця. Якщо не буде праці, не буде сім'ї. Ніна Булах, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв.